великим героям святовим скрипцям і сотворим вічною пам'ятя. Сали їх ще з хлібом і сіллю, а перед тим, як вони виступали, то Чурми, Чорткова, все було забито. Луцька, значить, Львова були забиті. Значить, що виходить? Червоний терор був. Люди не витримували. Йшли, була утворена Українська повстанська армія, яка боролася до 1952 року. Французький генерал Де Голль сказав так. Якщо ви мали таку армію, як українська повстанська армія, українська контрозвідка його, значить, знищила. Тому що там, де був Київ зійшов, там не було добра. Я був два роки Фіделя Кастро на Кубі. Значить, то була блокада, 62-й рік, я тільки пережив це. Третя світова війна на Волоску. І ми знаємо, як наша влада добра. Значить, 70 років йшли до комунізму. Духовність, тобто релігію, тоді мову, історію і перетворити на світло. Thank you.
ти, галичани, не час на роздори, не час, бо й нам ще великий настане, і доля сміхнеться до нас. То нехай оцей марш, що співали стрільці, кров пролявши за свою родину, заспіваймо і ми в наших щирих серцях, пригадаймо криваву годину.